Я не знаю, хто ти, чи чого ти хочеш. Якщо хочеш викупу, то знай, грошей у мене нема. Але у мене є дуже специфічні навички, які я надбав протягом довгої кар'єри, які зробили мене жахіттям для таких, як ти. Вітаю, друзі! Ви на каналі EDG Group. Буває так, обираєш гарнітуру до ПК, хочеться і з пацанами пограти, і кіношку вночі подивитись, щоб сусідям не заважати, і музику послухати. Хочеться, щоб і світилось гарно, і мікрофон, щоб потужний був, і виглядало солідно, та й звучання нормальне. Сьогодні у нас на огляді флагманські навушники від українського бренду Maxter Ghost Helmet. Навушники представлені в єдиному кольорному варіанті – чорні. Розмір King Size забезпечить комфорт для ваших вух. Одразу відзначу, якщо ви страждаєте від того, що гарнітури тиснуть вам на вуха, від тривалого носіння у вас починає боліти голова, ви відчуваєте дискомфорт, ці навушники підійдуть вам як жодні інші. Попри великі габарити, вони надзвичайно легкі, на голів'я та амбушюри м'якенькі та приємні на дотик. Чаші навушників мають невелику амплітуду обертання. Вивернути їх на 180 градусів у вас не вийде, але, думаю, діджеїти в них ви не збираєтесь. Відсутнє фіксоване регулювання по висоті, проте наголів'я має ергономічну технологію автоматичного підлаштування. Воно приймає форму та розмір вашої голови. Така гнучка комбінація регулювання наголів'я та амбушюр робить гарнітуру надзвичайно адаптивною. Проте, на мою думку, для дітей вони все ж будуть трохи завеликі. Чаші навушників реально величезні, а через те, що Ghost Helmet скоріше не тисне на голову, а ніби лагідно обіймає її, на маленькій голові гарнітура не буде надійно фіксуватись. Пристрій виконано із якісного екологічного пластику. Збірка виглядає суцільною та надійною, потертостей та люфтів я не помітив. Кабель – класичний полівінілхлорид, понад 2 метри завдовжки. Кожен елемент навушників, будь-то USB-конектор чи штанга мікрофона, має ось такий ось захист від перегинів. Тому, щоб пошкодити чи порвати дроти Maxter Ghost Helmet, вам доведеться постаратись. На кабелі розташований практичний контролер. На ньому бачимо кнопку перемикання RGB-підсвічування «Увімкнути-вимкнути», перемикач мікрофону «Увімкнути-вимкнути» та традиційне коліщатко регулювання гучності. Досить плавне і точне. Родзинкою цієї моделі є її RGB-підсвічування. Воно тут таке, що і при денному світлі не соромно показатись в люди. Сяє немов різдвяна ялинка. Налаштування підсвічування гарнітура немає, але, думаю, і стандартного веселкового ефекту вам буде достатньо. Всенаправлений мікрофон традиційно розташований на лівій чаші, на короткій гнучкій штанзі. Покрокового фіксованого регулювання він не має, проте штанга досить еластична для того, аби розмістити мікрофон так, як вам потрібно, або прибрати його, якщо ви ним не користуєтесь. Вигнули в потрібному положенні, штанга це положення запам'ятала і все чудово. Попри бюджетний ціновий сегмент Maxter Ghost Helmet, його мікрофон справді зможе вас здивувати. Він практично не ловить фоновий шум, чисто та якісно передає ваш голос з будь-якого положення. І навіть попри відсутність вітрозахисту чи поролонового поп-фільтру, майже не змушує вас страждати від дошкульних губних «п», «б» і тому подібне. Тест запису звуку на мікрофон ігрової гарнітури від Maxter Ghost Helmet. Звук чистий, без постоброблення. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Як ви самі чули, навушники чесно відпрацьовують свій хліб. Хіба лише звук був трохи затихий, сигнал тримався десь між позначками -24, -12 дБ. Але це нормальна ситуація. Виробники ігрових гарнітур зумисне роблять звук дещо тихішим, аби не засмічувати голосовий чат в іграх. Головне, щоб не було спотворень та фонових шумів. Maxter Ghost Helmet – оптимальний варіант для сучасного користувача. Виглядає стильно, звучить впевнено, шумоізоляція якісна, мікрофон чудовий, ціна не кусається. Що ще потрібно для комфортного використання? Кіно, музика, ігри. Ця гарнітура підійде скрізь. А завдяки практичному дизайну та стильному RGB-підсвічуванню, вона чудово впишеться в ваш декор. Ви можете нею навіть не користуватись, вона гарно підкреслюватиме ваш ігровий
інтер'єр. Між іншим, цю гарнітуру ми розіграємо між нашими підписниками. Все чесно та прозоро. Умови в описі під відео. На цьому все. З вами були EDG Group. Ділилися досвідом, якістю та інноваціями.